Доброго дня, на годиннику 17.00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 12 додаткових тролейбусів із позначкою «Спецрейс» відсьогодні курсують у Хмельницькому. Про це кореспондентам Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Їздять тролейбуси у години пік та перевозять лише пасажирів, які мають спецперепустки та сплачують за проїзд. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше дивіться о 19-й. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. З них троє із Старокостянтинова, двоє із Кам'янець-Подільського та по одному із Дунаєвецького та Славутського районів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 921 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 783 особи, зафіксовано 22 летальних випадків. Найбільше хворих у Дунаєвецькому районі – 193. У місті Кам'янець-Подільський – 150, у Старокостянтинівському районі – 124. Не зафіксовано коронавірусної інфекції у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Психіатричні лікарні, в яких пацієнти з різних причин могли перебувати на лікуванні десятки років, держава не фінансуватиме за старою схемою. Такі вимоги медичної реформи – не фінансувати просто ліжкомісця, а оплачувати кожен окремий випадок лікування. Відтак, у психлікарні не можуть роками перебувати навіть ті пацієнти, яких відносять до психохроніків і які вже ніколи не стануть здоровими, розповідає Суспільному заступник директора із лікувальної роботи Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Галина Голик. Додає, на Хмельниччині на вирішення подальшої долі очікує понад 200 пацієнтів, які мають покинути стіни психіатричних лікувальних закладів. Яке майбутнє чекає на колишніх мешканців психлікарень, з'ясовувала знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Усі 40 років свого життя Наталя перебуває у державних закладах. У неї розумова відсталість, розповідає заступник директора Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги керівниця філії у селі Яблунівка Славутського району Лариса Спекторук. Додає, вона одна із тих пацієнток, яку незабаром випишуть з лікарні і переведуть до психоневрологічного інтернату. Я була в інтернаті в Чемерзерському районі. В Голинищі? Да, школа інтерната. А потім з Голинища сюди зразу? Сюди відправили. Вона як дитина, на рівні 8-річної дитинки. З камприсками трошки, ну вона слухається. Так, Наталя? Я допомагала. Ну так, да, вона слухається нас. А там в інтернаті ще не було, не знаєш як там. Наразі у Яблунівській психлікарні знаходиться 186 пацієнтів. 30 хворих ще у лютому були оформлені у психоневрологічні інтернати області. Документи 10 наразі в роботі. Вони будуть переведені до інтернату одразу після карантину, каже Лариса Спекторук. Але є й такі, яких в інтернат наразі не візьмуть. Наші є такі хворі, які не мають ніяких документів. Розумієте? Ми за цей рік ми виготовили вже 10 паспортів. Один в процесі виготовлення. Їм ще треба буде зробити групу, перевести їх, ну, забезпечити їх пенсію, і тоді ми можемо будемо переводити. Біля 70-80, може й до 90 чоловік ми потребують оформлення в дім-інтернат. Петрові уже за 60. До психлікарні він потрапив на примусове лікування після скоєного злочину, каже Лариса Спекторук. Додає, він швидко збуджується, а тоді проявляє агресію. Але після майже 7-річного лікування його також мали б виписати. Петро каже, хоче повернутися додому, але там його ніхто не чекає. Як випишуть, то куди підете? Дві хаті є в мене. А хлопці не хочуть, так? Діти не хочуть забирати? Не забирають. Таких, як Петро, у Яблунівській психлікарні 20 чоловік. Вони офіційно соціально небезпечні хворі, які потребують постійного лікування та нагляду. Їх не можуть виписати ані додому, ані перевести до інтернату, бо немає таких соціальних служб, які б їх супроводжували, каже Лариса Спекторук. Це ті хворі, які потребують іменно постійного лікування, постійного нагляду, постійних, тому що самі вони приймати ліки не будуть.
які часто збуджуються, які агресивні. Є хворі, яких дуже часто епілептичні припадки. Також дома-інтернати не можуть, тому що треба надавати допомогу. Сьогодні психіатри намагаються, аби психічно хворий знаходився у соціумі, а не був ізольований у закладі закритого типу, каже заступник директора з лікувальної роботи Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Галина Голик. Додає, лікарня має виконувати функції з лікування, а не з догляду за такими хворими. Після надання допомоги повинні вони бути або в домашніх умовах, або з рідними, або проживати в будинках-інтернатах, які відносяться до управлінь соціального захисту. У Хмельницькій області функціонує 5 психоневрологічних інтернати, які розраховані на 830 ліжок. 34 з них наразі вільні, оскільки в умовах карантину нікого не поселяють, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОДА Лариса Гурина. Додає, вільних місць у таких інтернатах практично не буває. Саме на поселення психоневрологічні інтернати, то в нас зараз є на черзі 24 особи. З них 11 справ, 8 жінок і 3 чоловіки з Яблонівської психоневрологічної лікарні. Протягом цього року з Яблонівської лікарні і з Каржанецької лікарні ми вже в наші інтернати забрали 32 особи. Вільних місць в психоневрологічних інтернатах майже не буває. У нас постійно є заселення, постійно є черга, особливо в чоловічі інтернати. Наразі ми не розглядаємо відкриття нового якогось закладу, ми поки доукомплектовуємо наші. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.